Двоє людей загинули, ще троє дістали поранення внаслідок ворожого обстрілу села Приморське Запорізької області, повідомила голова Степногірської громади Ірина Кондратюк. Машина їхала по дорозі, та жінка йшла мимо кладовища. І тут прильоти, декілька прильотів було. Машина проїжджала, там їхали люди на роботу. В машину попали осколки, там двох ранило, вони ранило трьох, ну, одного не довезли в лікарню, двох довезли. І йшла мимо жінка, ну, теж по цій же дорозі, осколком її вбило зразу.